зрозуміло, чому певні особи не голосують на рахунок цього закону. Він в першу чергу б'є по тим чиновникам, які, пропрацювавши на державній службі, пробувши в політичних там проєктах все життя, а має мільйонні і мільярдні ставки. Так, цей закон буде бити по ним. Так, він, ну, тому він не сприймався раніше в Верховній Раді. Це знову предмет дискусії. Головне, щоб ми почали його хоча б розглядати. Це вже велика перемога. Я вам хочу нагадати історію. Більше року цей закон намагались заговорити всі. І тут, знаєте, були об'єднані і європрекалісти, і опозиціоністи. Всі говорили про те, що закон цей не потрібен, не актуальний, незаконний. Він взагалі не потрібен для держави. А ви знаєте, от риску підвело все ж таки електронне декларування. Тепер зрозуміло, для мене, наприклад, зрозуміло, чому нема голосів для цього закону.